Пенсіонерка Мирослава Чоботарьова до акції «Трудотерапія» долучається втретє. Вийшли в парк, по-перше, зробити чистоту трошки і подихати свіжим повітрям. Чистота в першу чергу, ну і багато залежить від наших людей, які мали б дотримуватися тої чистоти, але тут і так непогано. Пенсіонер Євген Пижук каже, на таких заходах шукає спілкування. На старшому віці бракує чого? Спілкування. І я із-за того ходжу, що задоволений, коли то ми пішли, позвонили мені, розказували різні анекдоти такі, ну різні, хто прислів'я, з життя анекдоти, які були. Так що, розумієте, це досить потрібно нашому віці. Ну там любу тему і на політичну, все, але лишили закрити, щоб не портити настрій, на природі подихати свіжим воздухом, зробити корисну справу. Соціальний працівник територіального центру соціального обслуговування населення Світлана Провальнюк розповідає, акцію з прибирання парків для пенсіонерів і осіб з інвалідністю проводять втретє. Це проводиться для того, щоб викинути їх з якоїсь депресії, щоб вони не сиділи вдома в чотирьох стінах, більше спілкувалися, побули на свіжому повітрі і зробили місто чистішим. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини.